Загадкове зникнення солдата на межі з окупованим Кримом на Херсонщині. Вихідними пропав солдат, котрого, як припустили військові, могли силоміць скрутити невідомі. Біля госпостережного поста знайшли сліди боротьби. Усе скидалося на те, що схоплений армієць проти волі вже перебуває на території окупованого Криму. Чи розглядає слідство ще якісь версії? Далі історія, яка залишає більше запитання, ніж відповідей. Звістку про загадкове зникнення солдата на межі з окупованим Кримом першою оприлюднила військова служба правопорядку. 30 травня близько 5 години ранку в районі півострова Чонгар під час несення служби на спостережному посту було виявлено відсутність військовослужбовця одного із підрозділів Збройних сил України. За попередньою інформацією, військовослужбовця під час несення служби було викрадено. Неподалік спостережного поста були виявлені сліди боротьби з невідомими особами. В пункті пропуску Чонгар нині порожньо, ані піших подорожніх, ані автівок. Від початку карантину усі КПВВ на адмінмежі з окупованим Кримом зачинені. Кордон перетинають лише з умови реєстрації або ж за певних життєвих обставин. Термінове лікування або ж смерть близьких. І таких, кажуть прикордонники, лише з десяток на добу. Якась нагальна ситуація, гуманітарне питання гуманітарного характеру, яке приймає рішення голова Державної прикордонної служби України. Прикордонники кажуть, зникнення бійця сталося за кількадесят кілометрів звідси. Утім, і тут усі напоготові. Ми працюємо в штатному режимі, інформацію доведено до 100% особового складу. Та підсилили пильність прикордонних нарядів, де несуть службу прикордонні наряди. Упродовж дня стає відомо, що зник старший солдат 95-ї десантно-штурмової бригади, який того ранку чатував на посту біля залізничного моста. За 7 кілометрів відсюди станція Сіваш. Там, я поняла, вам потрібні збройні сили. Село Атамань – звідси крайній населений пункт поблизу окупованого Криму. Тутешні добре знають про наших армійців по сусідству, як і те, що там трапилося. Утім, воліють тримати язика за зубами. Ось за цими напіврозваленими будівлями, де закріпилися наші армійці, розташований той самий залізничний міст до окупованого півострова. Поруч з ним спостережний пункт, звідки зник солдат. На сайті 95-ї бригади з'явилось повідомлення, що кілька годин тому було знайдено тіло сослуживця зниклого солдата з вогнепальним пораненням. Де нині сам зниклий, досі невідомо. За фактом смерті бійця порушене кримінальне провадження, на місці працюють слідчі. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ».